Вітаємо і починаємо виборчий округ «Співбесіда» на ЮА Харків. Це спецпроект суспільного мовлення, в якому ми разом розбираємося, хто і навіщо йде у народні депутати. У студії працюють Валерія Гецько і Володимир Носков. Вітаємо. Сьогодні проводимо співбесіду у 181-му окрузі. І у програмі беруть участь кандидати. Валерія Мураєва, 42 роки, директорка підприємства «Спецмонтаж», депутатка Харківської обласної ради від опозиційного блоку, засновниця регіонального інтернет-каналу «Робінзон і Ко», керівниця обласного благодійного фонду «Крок за кроком», живе у Харкові, членкиня політпартії «Наші», самовисуванка. Вітаємо вас, пані Валерія. Добрий день. Володимир Артем Фісун. Перепрошую, так. Артем Фісун, йому 36 років, приватний підприємець. Співзасновник громадської організації «Пісочинська альтернатива». У 2010 році обирався депутатом Пісочинської селищної ради. У 2015-му став депутатом Харківської районної ради від партії «Самопоміч». Живе у Пісочині під Харковом. Безпартійний самовисуванець. Вітаємо вас, пане Артем. Доброго ранку. Володимир Юрков, 48 років, директор аграрного держпідприємства «Іскра». У 2006 році був обраний депутатом Зміївської районної ради, а у 2015-му став депутатом Харківської обласної ради від партії «Відродження». Керівник благодійного фонду свого імені, живе у Змієві, безпартійний, висувається від партії «Опозиційна платформа за життя». Вітаємо вас. Доброго. Вітаємо вас. Ми також запрошували висуванця від партії «Слуга народу» Дмитра Микишу. У письмовій відповіді він зазначив, що змушений відмовитися. І представляємо ще одного нашого постійного учасника програми. Це є спостерігач громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко. Пане Миколо, вітаємо вас. Вітаю. Тож вітаємо. Разом будемо слухати кандидатів. Нагадаю, що від 181-го округу висуваються 10 людей, 11-й знявся. Учасників виборчого округу співбесіда ми обрали за результатами опитування 14 експертів. Це політологи, соціологи, громадські діячі і журналісти. Докладніше про це можна почитати на нашому сайті. Прямий ефір транслюється на каналі ЮА Харків і на наших сторінках у Фейсбуці. Запис звучатиме програми о 17.15 на частоті 106.1 FM. Це хвиля українського радіо Харків. Тож стежте за нашими ефірами. Ну і у другій половині програми запрацює телефон студійний. Тоді можна буде зателефонувати і поставити нашим гостям, кандидатам запитання. Ну, а спочатку подивимося і послухаємо про 181-й округ. Увага на екран. 181-й – центральний округ області, частина Харківського та Зміївський район. В окрузі 108 виборчих дільниць і 150 тисяч виборців у списках. 4 спецдільниці, 2 в лікарнях, 2 у виправних закладах. Третину площі округу займають ліси і лісопосадки. Тут багато річок та водойм, місцина мальовнича і приваблива для туристів і відпочивальників. Близький до обласного центру Харкова, округ має промислові і агропромислові підприємства і виробництва різного калібру. Фермерські господарства, дрібні виробники, малі приватні сервісні і торговельні підприємства. В окрузі працює потужний виробник електрики – Зміївська теплоелектростанція. Середня зарплата в окрузі більше 7 тисяч гривень, а показник зайнятості – 16. Стільки людей претендують на одну вакансію. Кандидатів у 181-му окрузі – 10-ро. 11-й відмовився від участі в перегонах. Олег Казаков, Віталій Кошеленко, Григорій Кузьменко, Дмитро Микиша, Валерія Мураєва, Артем Портнов, Микола Сапелкін, Олександр Строгий, Артем Фесун, Володимир Юрков. Це виборчий округ співбесіди, і зараз кожен з кандидатів від 181-го округу, присутній у нашій студії, матиме хвилину на те, щоб пояснити, навіщо, з якою метою, з якої причини ви йдете до Верховної Ради. Ми будемо працювати з вами згідно жеребкування. Його провели буквально за кілька хвилин до початку прямого ефіру. Тож, пані Валерія, ваша хвилина. Валерія Мураєва. Первым всегда труднее начинать, но с другой стороны считаю, что это символично. Дорогие друзья, прежде всего огромное спасибо за то, что вы в такой ранний час смотрите и интересуетесь этой передачей.
А почему же я иду в народные депутаты? Дело в том, что я являюсь действующим депутатом областного совета. На протяжении многих лет, поскольку я являюсь эффективным депутатом, я сталкиваюсь с тем, что при всем огромном количестве наших усилий мы не можем защитить в достаточной мере интересы наших граждан, так как сталкиваемся с несовершенным законодательством. Особенно это касается инициатив последних лет, которые действительно ставят под угрозу иногда существование даже целых населенных пунктов сельской местности. Поэтому я считаю, что имею достаточно знаний, навыков, компетенций и опыта для того, чтобы достойно представлять интересы жителей нашего округа Верховной Раде и продвигать действительно нужные законодательные инициативы. Це аргументація Валерії Мураєвої, і зараз буде хвилина в Артема Фісуна. Так, починайте, будь ласка. В мене великий досвід вирішення місцевих проблем, і на сьогоднішній день я вже напрацював ті заходи і інструменти, які на сьогоднішній день допоможуть ці всі проблеми, які існують у нас у суспільстві, в нашому безпосередньому окрузі, те в тому числі вирішити. Це і стосується і неякісної питьової води, це і стосується питання благоустрою населених пунктів, це і стосується питання неефективного інструмента місцевого органу самоврядування, який на сьогоднішній день не допрацьовує. Це і стосується роботи місцевих комунальних підприємств. Всі ці питання вже я зі свого боку вивчив, вже в тих населених пунктах, де я працював, вони вирішені, і я бажаю просто продовжити цей шлях і впровадити цю саму технологію в подальшому на інших населених пунктах шляхом закріплення на законодавчому рівні. Такі плани у Артема Фісуна, і наступна хвилина у Володимира Юркова. Прошу. Во-первых, это серьезная и большая ответственность, работа для людей. Не каждый готов человек взять эту ответственность и понести ее на себе. Я готов. На своем округе я сделал достаточно многих дел, которые связаны с людьми, которые проживают на этом округе. Получив мандат депутата Верховного Совета, я уверен, что этих вопросов можно решить больше для развития тех территорий, на которых проживают люди. Дякуємо вам. Зараз поговоримо про ваші передвиборчі програми. Ми просто скажемо нашим телеглядачам, що передвиборчі програми ви можете почитати на сайті ЦВК, вони там вже оприлюднені, і будь-якої хвилини ви можете зайти і до неділі там прочитати, а потім вже голосувати. Ну і запитання до Валерії Мураєвої. Пані Валерію, у програмі ви пропонуєте переглянути, далі я буду цитувати, підхід до надання житлово-комунальних послуг з урахуванням соціального аспекту відносинах між постачальниками та споживачами, а також, знову цитата, нормативно закріпити умови обов'язкового попереднього погодження органами самоврядування будь-яких дій надавача послуг на територіях громад. Що ви маєте на увазі, по-перше, говорячи про соціальний аспект стосунків споживач і постачальник-споживач? І які саме дії постачальних послуг має узгоджувати із місцевим самоврядуванням? Ваша хвилина. Дело в том, что моя программа состоит из двух частей. Первая часть – это вопросы, касающиеся общенациональных интересов нашей страны. А вторая часть – это инициативы, которые, можно сказать, подняты с земли. Вот как раз сейчас речь идет об такой инициативе. Дело в том, что начиная с 2016 года у нас уже стало плохой традицией постоянно конфликтные ситуации между жителями нашего округа и компанией «Харьковгаз». Дело в том, что, пользуясь различными предлогами, жители и абонентов отключают от газопостачания, а после, причем делается это, к сожалению, очень часто таким даже рейдерскими такими способами. И по этому поводу. Аспект, вот такое? Социальный аспект, я как раз об этом и говорю, что заходят в дома, нарушают пломбирование счетчиков, не предупреждают своевременно об отключении, манипулируют особенностями законодательства для того, чтобы использовать людей как кормовую базу, да, для получения денежных средств. Так вот, избежать этого поможет присутствие представителей органов местного самоуправления, которые могут, во-первых, должны своевременно знать о том, что такая ситуация будет происходить, а не тушить пожары, как мы это делаем каждый год. Каждое лето у нас постоянно конфликтная ситуация. Зрозуміло. А также помогать
помогать людям отстаивать их права и интересы. Щодо своєї програми говорила тільки-но Валерія Мураєва, а тепер я ставлю запитання до Артема Фіцуна. Цитую вашу програму. Подаватиму законодавчі ініціативи, які відстоюватимуть інтереси людей та забезпечуватимуть різні конкурентні умови, рівні конкурентні умови для розвитку малого та середнього підприємництва. Сприятиму підтримці вітчизняного товаровиробника, поліпшенню умов праці для людей. І так написана уся програма. Жодного конкретного пункту конкретизуйте прямо зараз. Які саме законодавчі ініціативи ви вже готуєте для роботи в Верховній Раді, щоб захистити права підприємців, людей? Перші і найважливіші законопроекти, які я впроваджуватиму у Верховній Раді, якщо народ вибере мене і підтримає. Перший – це у зв'язку з неефективним працюванням місцевих органів самоврядування. Я введу за підтримки Верховної Ради відповідальність депутатів за дання своїх обіцянок людям і їх невиконання. Чому? Тому що на сьогоднішній день дуже сильно розвинутий популізм. І це зупинить його. Яким чином? Якщо ми передбачимо в Кримінальному кодексі 5-6 років за невиконання своїх обіцянок. Це буде ефективним інструментом для досягнення цієї мети. Чому? Тому що на сьогодні є закон України, який зобов'язує депутатів звітувати, але роблять це тільки совісливі, а ті депутати, які не бажають цього робити, щорічно не звітують. І також і керівники підприємств комунальних, і керівники райдержадміністрації. Тому це буде тільки перший законопроєкт, який я вбачаю за потреби вводити для того, щоб зупинити той популізм, який відбувається сьогодні в Україні. Дякуємо. А зараз запитання у нас до Володимира Юркова. Пане Володимире, ваша програма повністю повторює програми інших кандидатів-мажоритарників від партії «Опозиційна платформа за життя», зокрема Лесика, Оніщенка, Новицького, це з тих, що були у нашій студії, а також депутатів Лазаренка і Білокудрі. Не відрізняється жодне слово. Це лінія партії, вам заборонено додавати щось своє до цієї програми? Моя лінія і должна совпадати з лінією і ідеєю партії. Добре, тоді чи можете ви назвати, бодай, два запити від виборців вашого округу? І пояснити, як ви будете це вирішувати на рівні Верховної Ради? Проблеми, запити ваших виборців? Якщо ми говоримо о зустрічах, які я проводив, то на зустрічах зустрічав людей, які связаны по своей роду деятельности с государственными предприятиями. Сегодня от руководителей, в том числе государственных предприятий, задается обычный вопрос о снижении налога от чистой прибыли. Потому что сегодня фактически государственные предприятия, у которых является собственником государства, и те директора, которых они наняли в виде менеджеров для работы, они сегодня имеют налог с чистой прибыли 90%. Фактически предприятия сегодня оставлены на самовыживание. Поэтому вот эти вопросы очень остро стоят от людей. Дякуємо. Своим баченням поділився Володимир Юрков. А зараз ми пропонуємо вам поставити запитання один одному. Відповідати ви будете так само у порядку жеребкування, тому перше на запитання своїх опонентів відповідатиме Валерія Мураєва. І зараз просимо запитання від Артема Фесуна. Пані Валерія, на сьогоднішній день, коли я зустрічаюся з людьми, вони піднімають питання про високу ціну тарифу на воду. Я її приніс з собою, це вода жовтого кольору. Сьогодні керівник підприємства «Комуненерго», це ваша довірена особа, господин Лівченков. От поясніть, будь ласка, чому так? Чому у нього в комунальному підприємстві, у вашої довіреної особи, висока ціна і вода жовто-гарячого кольору? Ваша хвилина, пані Валерія. Хорошо, что вы мне задали этот вопрос, потому что вопрос водоснабжения – это как раз та одна из тем, которыми я занимаюсь постоянно. По моей инициативе в Змеевском районе на сегодняшний день поменяли более 25 километров водопроводных труб. Мы провели аудит скважин, к некоторым населенным пунктам подвели воду. То есть я уже сейчас делаю все для того, чтобы качество воды –
было гораздо лучше, и оно уже улучшило. Что касается качества воды, а сейчас мы говорим в основном, ну, больше, скажем так, о Харьковском районе, районным депутатом, которого вы являетесь, то у меня к вам встречный вопрос. Дело в том, что, насколько я знаю, в Харьковском районе принята программа «Питна вода». А если вы настолько сильно обеспокоены качеством воды, то почему вместо того, чтобы выделять деньги и отстаивать именно эти вопросы, а насколько я знаю, на сегодняшний день на всю сферу ЖКХ было выделено там в районе 300 тысяч, вы лично голосовали за то, чтобы выделить, например, 1,5 миллиона на душ в лагере, и вместо того, чтобы заниматься непосредственно этой проблемой? Відповісти на це запитання ви зможете, коли буде ваша черга запитувати. А зараз запитання можна поставити до Валерії Мураєвої. Володимир Юрков. Я хочу задати вам вопрос. Проголосуєте ли ви в Верховному Совєті за те, щоб було кількість депутатів 150? Почему именно 150? Ну, я задав вопрос. Маєте хвилину? Ваша позиція щодо скорочення депутатів? Я поняла. Почему? Ну, конечно, мне встречный вопрос, почему? Ну, хорошо. Дело в том, что я на самом деле считаю, что количество депутатов можно сокращать. Я также считаю, что нужно пересматривать ту систему, которая есть сейчас. Я, если в долгой перспективе мы говорим, то я говорила бы о двухпалатном парламенте. Я знаю, что есть у нас сейчас новый избирательный кодекс, но, к сожалению, то, что... С тем количеством правок, которые больше 4 тысяч, да, мы на сегодняшний день не можем говорить о том, что мы имеем. Поэтому я бы предложила Владимиру говорить не абстрактными моментами, а защищать как минимум законопроект или инициативу, которую вы предлагаете. И аргументировать количество депутатов. В данном случае, я повторюсь, я за пересмотр этой системы, за двухпалатный парламент в долгую перспективу. И за введение... криминальной ответственности, механизма отзыва депутатов, обязательного отзыва, при которых у людей будет реальный механизм отозвать неэффективного своего представителя. Отже, відповідала Валерія Мураєва на запитання своїх опонентів, і тепер відповідатиме Артем Фісун. І... Оскільки, пані Валерія, ваше запитання вже задане? Так, моє задане, пожалуйста. Тоді ваша хвилина. Будь ласка. Сьогодні завдяки відкритим ресурсам можна ознайомитися з кожним голосуванням кожного депутата. Тому я вважаю, що пані Валерія, вона маніпулює цим. Чому? Тому що приймалися рішення щодо виділення коштів в комплексі для дитячого табору. Тому я і проголосував за це рішення. Це що стосується відповіді. Що стосується, чому не підтримав підприємство Комуненерго, тому що на сьогоднішній день в нього максимально роздутий штат, керівник підприємства на сьогоднішній день їздить на джипах, окрім того, він практично кожною сесією міняє золоті часи і окуляри, і я вважаю, що такі речі... Діло в тому, що якщо у вас дозволите, Якщо ви дозволите, я відповім. І ця ваша довірена особа регулярно качає гроші з нашої районної ради. Тому я не підтримую такі ініціативи. Я вважаю, що господин Фісун, як відповідальний чоловік, має підкріпляти свої заявлення не тільки голословними утвердженнями, а, мабуть, фактами. Поэтому, у мене є всі скріни і фото, які я вам надіслав. У нас одне прохання, давайте дискутувати дуже коректно. Я звертаю увагу телезрителям, что Артем Фісун не ответил на мой вопрос. Он не спросил, я спросила, почему мы поддерживали программу «Питна вода». Володимиру Юркову. Это несколько другое. Свое запитання до Артема Фісуна. Ми дуже вас просимо, давайте притримуватися таймінгу, щоб у всіх були рівні можливості ставити запитання. І наступний Володимир Юрков ставить запитання. До Артема Фісуна. Так. Артем, як ви збираєтесь розвивати спорт на своїй території? Я... пропоную один із моїх законопроєктів ввести для діток, які досягли певного успіху в спорті, в культурі, в освіті, в науці, на законодавчому рівні державну програму, яка забезпечить для діток преміальні. Це будуть або 500 гривень, або 1000 гривень, в залежності від ситуації. Навіщо? Для того, щоб наше суспільство, яке сьогодні деградує, в фундаменті його серед діточок закласти нормальні здорові цінності. Коли одна дитиночка буде розвиватися і отримувати за це преміальні,
регіональні, інші будуть до неї підтягуватися. І це буде додатковим мотиваційним фактором для того, щоб суспільство було спрямоване на розвиток, а не на деградацію, так це, як це відбувається зараз. Єдине, вони сказали, з якого джерела буде це фінансування. За рахунок чого? Вивчимо ті фінансові можливості, які для цього необхідні, і будемо впроваджувати. Це була відповідь Артема Фісуна, і наступним буде відповідати Володимир Юрков. Отже, ставить запитання Валерія Мураєва. Мой вопрос достаточно простой. Господин Юрков сейчас себя позиционирует как оппозиционного политика, но тем не менее мы являлись коллегами и являемся на сегодняшний день коллегами с господином Юрковым в областном совете, поэтому, поскольку оппозиционная позиция предполагает борьбу, как минимум, у меня вопрос. Являясь руководителем предприятия «Искра», да, мы знаем о том, что была ситуация с распаевкой земли, с проблемной. Так вот, я отстаивала решение областного совета, да, по зверненню и о помощи людей, работающих господина Юркова, на уровне областного совета. Почему тогда, когда это было необходимо оппозиционной риторикой, да, и продавливала фактически это решение именно я, почему вы на себя не взяли такую ответственность, а на сегодняшний день, под шилдиком оппозиционного такого объединения, говорите о своей позиции? Ваша хвилина, пане Володимире. Да, действительно был этот вопрос рассмотрен на сессии. Валерия поддерживала этот вопрос. Я тоже выступал, я брал слово, выступал на сессии обращение. С трибуны. Вот. Мы единственные два депутата, с 8 депутатов Змеевского района, которые поддержали интересы змеевских граждан, в том числе и жителей Великогамельшанского сельского совета. Это тех людей, которых мошенники, я считаю, обидели в их конституционном праве. Вот. Вы выступали как руководитель предприятия. Мой вопрос в другом. Почему вы на себя тогда не готовы были брать ответственность и оставить непосредственно их интересы? Вы поддерживали, да, мое решение. Ответственность в полном объеме. После этого мы вместе со своим коллективом прибыли под стены областного совета и отстаивали права своих граждан. После этого мы поехали в Киев, в кабинет министров, где тоже отстаивали права этих граждан. На к сожалению, без вас уже. На понимание этот вопрос не был с первого раза принят. И действительно, это была действительно серьезная борьба в областном совете. И мне жаль, что господин Юрков тогда выступал только как докладчик о состоянии предприятия, но действительно не поднимал Дякуємо, этот вопрос. Дякуємо, а зараз ми надаємо слово уже потом нашему эксперту, який спостерігає за дискуссию. Не докладчик, я должен поправочку сделать. Дайте мне минуту. Питання, у нас Артем Фісун не ставив запитання. Ще прошу, пане Артеме, Артем, давайте. Так, я должен прокоментировать, потому что после этого всего мы провели еще 3 года в судебных делах. Вы должны это делать эти, а зараз час запитання пана Артема Фісуна на риторики. Благодаря, конечно же, мне. Дякуємо. Ваше запитання. Пане Володимире, знаю дуже болючу проблему по Зміївському району. Та, в принципі, це не тільки Зміївський район, а вся Харківська область по вирубці лісів. Скажіть, будь ласка, як в цьому напрямку? Якісь здвиги позитивні є чи нема? Тому що знаю, що ви теж займалися. Сьогодні, к сожалению, після приватизації предприятия, часть лісополос осталась без собственника. Поэтому, я бы не спешил так говорить, что леса там масштабно вырубываются. В основном это вырубываются лесополосы, которые остались без собственника. Вот, у них сегодня нету, скажем так, хозяина, нету цены на это все. Мошенники этим всем пользуются. Люди, которые работают в правоохранительных органах, помогают им в этом. Вот, и производится массовая вырубка лесов этих. Что получаем мы в итоге? Эти лесополосы были посажены нашими дедами, нашими отцами. Для чего? Для того, чтобы создавать эрозию полевую, для того, чтобы защищать поля от ветров, от насекомых. Сегодня это, конечно, большая катастрофа. Чему это бачення, що робити, коротко? Надо принимать законы, которые будут говорить о том, что срубил дерево, заплати, пожалуйста, 10 000 гривен. Вот это будет действенно.
І зараз ми таки послухаємо нашого експерта з другої студії. Це представник громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко. Він стежить за полемікою у нашій, у першій студії. Пане Миколо, що можете сказати про передвиборчі перегони у 181-му виборчому окрузі? Дякую. Ну, почну з того, що 181-й виборчий округ є чи не єдиним, в якому більшість кандидатів, які балотуються, проводять активну агітаційну кампанію. Особливо з урахуванням того, що діючий народний депутат від округу Євгеній Мураєв не балотується по мажоритарці, а йде за списками партії «Опозиційний блок». Слід зазначити, що, наприклад, активну кампанію з розміщення зовнішньої реклами проводять Валерія Мураєва, Володимир Юрков, Дмитро Микиша, Віталій Кошеленко. Досить часто проводять кандидати прямі зустрічі з виборцями, в деяких випадках по декілька на день. Це, наприклад, Артем Фесун, знову ж таки, Володимир Юрков та Дмитро Микиша. Також досить багато зустрічей в окрузі проводить Олександр Строгий. Слід зазначити ще також, що є доволі популярними організації різноманітних культурних заходів, як концертів, фестивалів вуличної їжі. Наприклад, пані Мураєва займалася організацією концерту з запрошенням казки. Наприклад, пан Кошеленко проводив фестиваль вуличної їжі. Боротьба, в принципі, йде конкретною, про що вже, наприклад, казав сьогодні зранку пан Фесун, про те, що в кожного є рівні шанси на перемогу, в кожного є свої сфери впливу, і я думаю, так буде і далі. Чи є порушення, пане Миколо, які саме зафіксували за цей час? Ну, в основному порушення – це ті, які чіпають правила благоустрою, наприклад. Це коли агітатори розміщують агітаційні матеріали на стовбах, на деревах, на заборах. Тобто де завгодно, але не в тих місцях, які передбачені законодавством. Також була помічена ситуація в одному з населених пунктів на дні святкування, яким займалася місцева рада. Пан Дмитро Микиша та партія «Слуга народу» займалися тим, що пускало людей на повітряну кулю. У нас законодавство прямо забороняє займатися агітаційними матеріалами, агітаційною кампанією під час заходів, які проводять місцеві ради за бюджетні кошти. Ми з цього приводу звернулися до поліції. В цьому окрузі досить важка ситуація з окружною виборчою комісією, яка займається організацією голосування. Тому що там йдуть постійні виклики в поліцію одних членів комісії на інших членів комісії, постійні сварки, перепалки один між одним. Ну, але ми дуже сильно сподіваємося, що ця ситуація владнається до дня голосування. Дякуємо, пане Миколо. І зараз у нас попереду блок, в якому кандидати розкажуть, як планують працювати у парламенті. І попереду в нас «Обери комітет». Це виборчий округ «Співбесіда». Сьогодні у нас у студії кандидата від 181-го виборчого округу. І зараз ми пропонуємо вам уявити, що ви всі пройшли до парламенту, і перше, що вам необхідно зробити, це обрати комітет, в якому ви будете працювати. Так само у порядку жеребкування будемо про це говорити. У вас буде у кожного 30 секунд на обґрунтування, в якому саме комітети ви хочете працювати найближчої каденції. І почнемо ми із Валерії Мураєвої. Я считаю, что этот вопрос, конечно, преждевременным, потому что, прежде всего, мне хочется, чтобы профильные комитеты были наполнены профильными специалистами. У меня экономическое образование, достаточно широкий опыт работы на местах. Я сталкиваюсь со всеми вопросами, начиная от вопросов здравоохранения и серьезно в них разбираюсь, заканчивая вопросами образования, водоснабжения и так далее. Поэтому, в принципе, я готова работать в любом комитете, компетенция мне это позволяет, но, конечно же, буду отталкиваться от того, какой будет профильный склад нової Верховної Ради. Це була Валерія Мураєва, наступний Артем Фісун. На мою думку, ті антикорупційні механізми, які вже запроваджені минулим скликанням Ради, вони доволі ефективні, тільки треба тепер продовжити цю кампанію. І я бачу, що якщо продовжити кампанію в антикорупційному комітеті, то це буде ефективна робота, яка принесе успіх в моєму випадку для українського народу.
Зазначу, що у Комітеті з питань запобігання і протидії корупції у нинішньому складі парламенту не працює жоден з депутатів від Харківської області. Отже, ми почули Артема Фесуна щодо комітетів і тепер обґрунтування Володимира Юркова, якому в комітеті він працюватиме. Я представляю людей сельской местности, работаю на земле достаточное количество лет уже, поэтому я вижу себя в работе в комитете, связанной с земельными реформами и продовольствием. Наработав достаточно много опыта за 12 лет, я готов поделиться с ним, представить эти вопросы в комитете и решать в Верховном Совете. Дякуємо. Передвиборчий округ співбесіда триває і переходимо до виступів за трибуною. Співбесіду з виборцями проходять кандидати від 181-го виборчого округу. Зараз у вас є можливість запропонувати свій шлях вирішення однієї з тих нагальних проблем, які зараз обговорюються у Верховній Раді, у суспільстві і у регіоні. На екрані ви побачите цифри від 1 до 6. За кожним із номером ховатиметься до вас питання, яке треба от зараз буде запропонувати версію свою щодо вирішення. Отже, пані Валерія, ви першою обираєте номер. Давайте так, раз перший, то перший номер. І матимете хвилину на обґрунтування. Обмеження повноважень президента. Считаю сделать это крайне необходимым. Дело в том, что у нас, теоретически у нас парламентско-президентская республика, а по факту, после того, что происходило последние несколько лет, у нас фактически президентская диктатура. Считаю, что полномочия президента нужно ограничивать, возвращаться к той модели, о которой я говорила, то есть действительно парламентско-президентской республики. Более того, я сторонник широкой децентрализации с предоставлением... Реальная децентрализация, не той, которая заявлена сейчас. Я считаю, что президентские функции должны быть представительские, большей частью, да. А вот конкретно бюджетные, исполнительные и так далее должны лишь отдаваться на места. Поэтому широкая децентрализация, бюджеты на места, выбранная власть, исполкомы. И с тем, чтобы сохранить в центре только такие ключевые вещи для государства, как, например, тот же аппарат президента, да, с обмеженными полномочиями, Министерство иностранных дел, Министерство обороны, контроль за государственными монополиями, Нацбанк. Свій погляд на вирішення цієї теми виклала Валерія Мураєва, і наступний обирає Артем Фісун тему. Прошу. П'ять. Номер 5 – це приватизація державних підприємств. Ваш погляд і ваша хвилина. На мою думку, ті підприємства державні, які сьогодні приватизовуються, то вони не дуже доречно це робиться. Чому? Тому що це майно привласнюється і потім розпродається. Тому, якщо це стосується якихось важливих стратегічних об'єктів, то цього робити не потрібно ні в якому разі. А що стосується більш дрібних підприємств, які вже на сьогоднішній день не працюють, які малоефективні і які приречені на вимирання, скажімо так, то там, звичайно, потрібно проводити приватизацію і вводити це в приватну власність для того, щоб розвивати, для того, щоб ці території не були занедбані, як ми можемо часто і спостерігати, навіть в населених пунктах є такі будівлі, і давати можливість розвиватися бізнесу таким чином. Артему Фіцуну дякуємо за викладення своєї думки. І наступний Володимир Юрков. Обирайте, будь ласка, свій номер. Ви не можете обрати перший і п'ятий номер, так. Всі інші на ваш вибір. Будь ласка. Я зрозумів. Давайте наш партійний шість. Шостий номер – це Мінські угоди. Ваша позиція, ваше бачення. І ваша хвилина. Мінські угоди, вони є, їх треба виконувати. Наша політична сила согласна виконувати ці умови. Вот. Одно із перших умов було – це 00 часов 2 месяца 2015 года прекращение огня. Второе, это было то, что надо было вооружение отвести на 50 километров друг от друга. Третье, это, конечно, вместе с, под контролем ОБСЕ.
Также одно из этих условий очень важное было, это те люди, которые были, те люди, которые участвовали в конфликте, они должны не преследоваться по закону. Мы получили соглашение Нормандской четверки, вот это Украина, Москва, Германия и Франция, вот и подтверждение трех сторон, Украина, Москва, Донецк, Луганск. В цьому полягає ваша позиція щодо Мінських угод, так? Да. Це була позиція Володимира Юркова, і зараз після виступів приходить черга голосувати за, проти чи утримався. А тепер, будь ласка, шановні кандидати, уявіть знову таки себе у кріслах депутатів, і після виступів треба буде проголосувати за ті питання, які виносяться на порядок денний. І зараз Володимир прочитає ті запитання, так, поставить вам, їх на голосування. Так, вам доведеться натиснути умовно кнопку «За», «Проти», «Утримався». Отже, на голосування... Без пояснень? Без пояснень, так. Ну, якщо, якщо дуже, дуже важливо, і одним реченням буквально, не більше. Добре. Отже, на голосування виноситься питання. Легалізація зброї? Ні. Не зараз. Діло в тому, що страна зараз не готова к этому. За, Валерій проти. Юркова утримався проти, проти, так? Угу. Артем Фесун? Однозначно, да. Чому? Тому що приклад агресії російської в 2014 році показав, ті чоловіки, які вийшли зі зброєю захищати себе, то всякі злочинці від них відступили і не почали захоплювати там влад. Одним буквально, зрозуміла ваша позиція за. Володимир Юрков, легалізація да. зброї, ви за. Наступне питання виноситься на голосування, це вступ до Європейського Союзу. Валерія Мураєва, проти. Так. Так. Артем Фесун за і Володимир Юрков також за. Наступне питання виноситься на голосування. Скасування декомунізації із поверненням назв вулиць, міст, мається на увазі радянських назв та пам'ятників комуністичної епохи. Да, тому що це маніпуляція для того, щоб вибити у нас пам'ять о Великій Отечественній війні. Валерій Мураєва за, Артем Фесун. Я вважаю, що цим питанням досить сильно зараз потужно маніпулюють, спеціально створюють ці проблеми. Ну, якщо ми вже вибрали такий шлях декомунізації, то треба його продовжити. Ви проти скасування декомунізації, Артем Фесун так. проти. Утримався. Валерій Юрков утримався. Володимир Юрков. І утримав, так, Володимир Юрков. Наступне питання виноситься на голосування, це запровадження двопалатного парламенту. Валерія Мураєва за. Так. Артем Фесун. Так. Да. Володимир Юрков. Всі питання рішаються донизу. Наступне питання голосуємо. Створення муніципальної варти. Да. Валерія Мураєва, гучніше, будь ласка. За. За. Артем Фесун. Я взагалі не розумію, чому вже не роблять ті громади, які вже створили ОТГ. Це наразі дуже необхідно. Потрібно законодавче врегулювання деяких питань. Да. Володимира Юркова. Вопрос кількості території. Якщо територія побольше, я за. Якщо територія менше, це не потрібно. В цілому, якщо голосують. В цілому, давайте так. За. За. Добре. Наступне голосуємо. Запровадження візового режиму з Росією. Валерія Мураєва. Проти. Артем Фесун. Однозначно, да. Да. Володимир Юрков за. Наступне питання. Повернення смертної кари. Валерія Мураєва. По ряду преступлень за. Таких, наприклад, як педофілія. Артем Фесун. Не готовий відповісти. Думаю, утримався. Володимир Юрков. Воздержався. Утримався. Нагадую глядачам і слухачам, що за перебігом розмови у нашій студії стежить експерт, спостерігач від громадянської мережі Микола Зінченко. Микола, чинним депутатом від 181 округу у парламенті Євгеній Мураєв, ви про це казали, він не балотується за мажоритаркою, йде за списком опозиційного блоку. Якою, але все давайте згадаємо, якою була його робота у Верховній Раді цього скликання і який досвід його варто взяти до уваги нинішнім кандидатам? Дякую. Почну з його присутності на засіданнях Верховної Ради. За показниками письмової реєстрації, пан Євгеній Мураєв відвідав лише 26% пленарних засідань за 5 років. Набагато нижчим є навіть його показник прямої участі у голосуваннях. Тобто натискання кнопок «За», «Проти», «Утримався». Він, мабуть, найнижчий серед депутатів Харківської області, всього лише 2,5%. Всі інші голосування були або проігноровані, або депутат був відсутнім.
Також не є високим показник присутності народного депутата на засіданнях його комітету. Лише 19%. За 5 років пан Мураєв подав 149 законопроєктів. Тобто це досить висока цифра. Але жоден з них депутати Верховної Ради не підтримали. Жоден з цих законопроєктів не прийнятий Верховною Радою. Зазначу ще, що приблизно треть цих законопроєктів не пройшли критику через Конституцію України. Також слід зазначити, що пан Мураєв не досить часто виступав у Верховній Раді, всього лише 2 виступи за 5 років. І за 5 років було подано лише 5 депутатських запитів. Це один з основних механізмів роботи народного депутата. Щодо роботи в окрузі, слід зазначити, що на телевізорі, на національних каналах пан Мураєв з'являвся набагато частіше, ніж приймав участь у прямій роботі з виборцями свого округу. І разом з тим, пане Миколо, ви вже говорили про те, що прізвище Мураєва у курсі дуже відоме, а от у цьому цього разу балотується і Валерія Мураєва, його колишня дружина. Наскільки допомагає їй в цій передвиборній кампанії відоме прізвище в окрузі? І чи не порушується принцип рівності? Так, у цьому плані. Ну, тут питання в тому, що кожен сам ладен набирати собі прізвище, кожна людина України, кожен громадянин може в будь-який момент собі обрати своє прізвище. Щодо пані Мураєва, слід зазначити те, що вона є діючим депутатом Харківської обласної ради, і в сфері її відповідальності знаходиться Зміївський район Харківської області. Тобто, в принципі, її знають як депутата Харківської обласної ради по цьому округу. Ну, до цього округу також входить ще частина Харківського району, наприклад, до міста Мерефа, в якому зараз пані Мураєва проводить агітаційну кампанію. Але, в принципі, мешканці округу знають її як самостійного гравця, і, я думаю, їх асоціюють як колишні подружжя. Але все ж таки пані Мураєва є доволі сильною, самостійною фігурою. Все-таки, поскольку меня упомянули, вы разрешите мне ответить реплику? 30 секунд буквально. Ну, во-первых, что касается работы Евгения Мураева, дело в том, что тот момент, когда он исполнял обязанности народного депутата, как вы помните, у нас было коалиционное большинство. Я как раз являюсь сторонником закона об оппозиции, благодаря которому те законопроекты, которые он подавал, можно было бы действительно рассматривать на комитетах. Дело в том, что комитеты возглавляют в основном те, кто представляет коалицию, поэтому эти его законопроекты просто не ставят в повестку дня, не говоря же о том, чтобы носить зал. Второй, нет, простите, простите, поскольку вы о нем говорили, а его здесь нет. Его тут немає. Давайте я все-таки, поскольку пользуюсь, да, отвечу на этот вопрос. Опять же, он достаточно активно работает непосредственно в округах и проводит приемы граждан. В то время, да, действительно, он не может полноценно сейчас выполнять работу по законодательным инициативам, да, потому что большинство за них просто не голосует, повторюсь. Но, тем не менее, он достаточно активно работает в округе. Он проводит личные приемные граждан, выездные приемы, совместные приемы с депутатами местных советов. Также он поддерживает, хотя это не входит в обязанности депутата народного депутата Украины, но, тем не менее, он поддерживает достаточное количество спортивных, культурных мероприятий социального характера, на которые, к сожалению, у государства сегодня нет возможности. Давайте регламенту дотримуватися, часу дотримуватися. Добре. Отже, Валерія Мураєва відповідала реплікою Миколі Зінченко. За Євгенія Мураєва, уточнимо. Ну, якщо можна, я би сказала о собі. А зараз ми на наших глядачів. Відкривається телефонна лінія. Ви можете до нас зателефонувати. Наш номер 057, це код Харкова, він особливо важливий тим, хто телефонує нам з мобільного телефону або ж з області. І сам номер 705-10-06. Отже, телефонуйте, ставте свої запитання, ну а поки що... А поки ми подивимося відео, яке відзняла разом з оператором кореспондентка новин Аліна Рябченка. Вона побувала в окрузі у Покотилівці. Журналістка показувала людям світлину чинного депутата Євгенія Мураєва, запитувала, чи пізнають вони його і що взагалі думають про роботу народного обранця в окрузі. Що з того вийшло, давайте подивимося. Скажіть, будь ласка, ви знаєте цю людину? Ні.
потому что... Это Евген Мураев. Я Может, политикой вообще не интересуюсь. Ну, я к этому вообще отрицательно отношусь. Очень сильно к нашим политикам. Очень негативно и отрицательно. Ну да, Мураев. Кто он такой? Да я знаю, кто. Дядька хороший в президенты хотел попасть. Евген Мураев. А, Мураева знаю. Я Мураева, я знаю. А як він у Верховній Раді себе поводить? От ви слідкували? А я знаю, я знаю. Я тут не можу нічого сказати, відповіді. Но я тільки знаю, що ми в основному всі хорошого мнення. Чому от я среди, от, як говориться, грубо виразиться, среди баб, маням хорошого мнення. Не знаю, Мураєв чи хто? Мураєв. Хто він? А. Регіонал бувший, наскільки я знаю. Він депутат-мажоритарник вашого округу. Ну так. Да. А як ви думаєте, він балотується в цьому році чи ні? Може, ви знаєте? Він має балотуватися, ж по всьому ж городу ж висить його зображення. Мураєв. Хто він такий, знаєте? Депутат його. Це будь-який це знає. А що можете сказати про нього? Він у Верховній Раді як себе поводить? Які законопроекти приймає? Ну, откуди я знаю. Ну, откуди я знаю. Там же не було і Верховній Раді. А які критерії? От яким має бути депутат-мажоритарник? І чим він має займатися? Ну, як і всі депутати, ну, чим він має займатися? Підвищувати добробут, я знаю. Думати за народ щось, робити щось, дороги робити, я знаю, що мало для робити. Роботи у нас на Україні хватає вповні. Така роби. Депутат-мажоритарник? Ну, прежде всего, конечно, він должен дбати про інтереси свого округу. Ви походите по Покатиловке, ви посмотрите. Я з Луганської області приїхав, там, де зона АТО, ні одного предприятия. І там все намного інтересней. І тротуари, і переходчики, он там город Кремінай, 20 тисяч населення, як дві Покатиловки. І басейн, і стадіон, є куди зайти. А що у нас тут молодежь? Тільки пиво п'є і закладки ці наркотичні збирають, розумієте? Ну, куди тут піти? Ні турника, нічого нету, ну, ніякої інфраструктури, ні поля футбольного, нічого. Тут, то есть, нечого зайнятися. Ні, я не читаю. Я намагаюся по ділах вибирати кандидатів, але важкий вибір, як завжди у нас. Якою повинна бути ця людина взагалі? Людина, ну, критерії усіх одні. Має не красти. За людей, які хоча б щось вміють робити, а не тільки розмовляти. Один критерій. Прекратіть безпреділ по тарифам і закінчите війну. Все, два критерії. Більше в мене нічого немає. Це виборчий округ співбесіди. Сьогодні гостем студії є кандидати від 181-го мажоритарного округу. Про відео ми поговоримо згодом, а зараз приймемо телефонний дзвінок. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з якого округу ви? Назвіться. Здравствуйте, я 168-го округа, ім'я моє Ірина. Я хочу задати кандидатам нашим такий вопрос. Многие из них занимаются или предприниматели, сегодня вот последняя такая передача, а некоторые вообще не работают. Ну это не в этом случае, а в других передачах было. Так как же можно относиться к депутатской работе, если предприниматели, это, конечно, большую часть своего времени они, понятное дело, будут этим заниматься, а остальные вообще неорганизованные люди, которые не работают. Как же они будут себя там организовывать? Еще я хочу сказать, что вот Валерия Мураева говорит, что она очень эффективно работает, так ну пускай работает, зачем идти дальше? Надо и здесь же кому-то работать. Вот, пожалуйста, такой вопрос. Дякую за запитание. Адресована ко мне. Нет, до всех буду. До всех, вот так. Я первая, да. Ну, спасибо большое. Да, говорят, что хороших депутатов не хотят отпускать. Я рада, что я таким являюсь, судя по всему. Но иду дальше именно потому, что на местном уровне невозможно решить те проблемы, с которыми я сталкиваюсь каждый день. Для этого нужно изменение к законодательству. Теперь, что касается того... предпринимательской деятельности. Я не буду сейчас обсуждать тех людей, которые не работают совсем. Я скажу о том, что по законодательству
работа народного депутата является уникальной, да, он в этот момент не может заниматься никакой другой деятельностью фактически. Но раз, поэтому я думаю, что этот вопрос снимается на законодательном уровне, я готова к этому. У меня есть зона ответственности, социальная позиция, поэтому я думаю, что буду эффективным депутатом. Передасте свой бизнес? Безусловно. Я кому? Безусловно. У меня достаточно серьезная команда, и именно это позволяет мне сегодня работать областным депутатом на полном уровне. Да, я знаю, что есть люди, на которых я могу положиться, поэтому это не есть проблемы. Дякую. Артем Фесун, приватний підприємець. Я вважаю, що дійсно правильно, як замітили глядачі, є такі депутати, які не працюють, але фактично займаються цим. Тому це ми повертаємося знов-таки до мого питання законодавчої ініціативи, яке я казав. Чому? Тому що якщо... Скажіть про свій бізнес, якщо вас оберуть. Так, я однозначно, в мене дружина цим займеться питанням, а я буду займатися в Верховній Раді законотворчою діяльністю. Так, і Володимир, у вас, Юрков. І у Володимира Юркова аграрне підприємство, так? Державне підприємство, він директор. Я директор государственного предприятия. Поэтому мені за эти все годы ничего не мешало и не составляло большого труда обращаться к людям, решать их вопросы, что я и делал. Поэтому, конечно же, контракт у меня уже заканчивается. Вот. Поэтому я совершенно свободный человек, бизнеса у меня нету, готов работать для народа Украины. Дякуємо. Добре, повертаємося до переглянутого відео, там, де мали мешканці округу впізнати депутата. Будь ласка, ваші коментарі. Мой комментарий будет состоять в том, что, к сожалению, сегодня жители не совсем, вообще, скажем так, юридические аспекты депутатской деятельности для жителей округа и страны в целом недостаточно понятны. Чи планете ви, як депутат, якщо вас оберуть, працювати з просвітницькою роботою, пояснювати своїм виборцям, чому полягає ця робота? Я уже сегодня занимаюсь этим и веду разъяснительную работу, делаю памятки для людей, для того, чтобы они могли отстаивать свои права, да, и никто бы ими не мог манипулировать, как в случае с газовыми компаниями и так далее. У нас есть проекты для людей по особенностям, для людей похилого веку, да, когда у нас были изменения к законодательству, мы организовали такую вахту, да, и проехали по всем населенным пунктам, разъясняя людям теперь, каким образом у них будут эти начисления, на что у них есть права и на что им нужно обращать внимание. И буду продолжать это делать. Все-таки, поскольку мы возвращаемся к этому видео, да, мы слышим о том, что депутатов ждут, что они начнут чинить дороги и заниматься инфраструктурой. Это не совсем уровень депутата Верховной Рады, хотя если мы вернемся к Евгению Мураеву, он как раз занимался тем, что... Давайте не рекламувати зараз зайве Євгенія Мураєва. Простите, я должна отреагировать. Да, вот, например, мост через реку Мжу в Зміївському районе, финансирование, это его заслуга, это его рабочее совещание с министром непосредственно, чему есть даже видеоподтверждение. Так что это тоже работа должна вестись в округе, особенно депутатам мажоритарщикам. Планирую продолжать точно. А у нас є дзвінок, так? Та, є у нас дзвіночок, тому я хочу попросити, ми відкладемо зараз це обговорення і послухаємо нашого телеглядача. Будь ласка, назвіться, з якого округу ви, доброго дня. Звідки, як вас звати? Доброго дня, 181 округ. У мене питання до пана Юркова. У Фейсбуці оприлюднена справи кримінальні, які відкриті по депутату Юркову. Як він це прокоментує? І як він ховається за депутатство від цих справ, чи як пояснити те, що він йде до Ради? Дякуємо за запитання. Уголовні діла дійсно існують. Это все связано с моей политической деятельностью, я считаю, в первую очередь. Это все связано с теми вопросами земельными предприятия, на котором я работаю. Поэтому люди, не совсем понимающие в этом, говорят сегодня такие комментарии. Скажу больше. Те уголовные дела, которые сегодня открываются на людей, их можно открыть практически на любого человека. Стоит только подать заявление. Поэтому, если уголовные дела есть, они должны быть доведены до логического конца. А если они есть, и они никуда не двигаются, значит, и в уголовных делах это все, получается, их нет.
І ваші коментарі щодо відео, пане Фісун, і потім пан Юрков лаконічно. По відео на сьогоднішній день необхідно проводити роботу з людьми. Я регулярно відвідую, спілкуюся з людьми, переймаюся їхніми потребами, і потім, якщо люди готові залучатися, то ми спільно це вирішуємо. Чому обрав такий самий механізм? Тому що тоді можна передати свій досвід для людини, для того, щоб вона поширювала його далі. І в першу чергу необхідно знов-таки зазначити, що на сьогоднішній день неефективно працює місцеве самоврядування. Це я кажу як експерт, який об'їздив уже весь Харківський район, весь Зміївський район, і те, в якому стані знаходиться ця комунальне господарство, те, в якому стані знаходиться це все, то воно дуже сумно. Ви сам частина місцевого самоврядування, тому що ви депутат районної ради. Що? Ви теж частина місцевого самоврядування? Так, згоден. Тому я і роблю цю роботу. Я їжу, проводжу, спілкуюся з людьми. І реально, фактично, там, де ми долучаємося до процесів, вони повністю змінюються. І більш того, я хочу зазначити, що в тих громадах, де немає активних місцевих мешканців, які готові перейматися, займатися проблемами громади, то ті громади будуть деградувати, де вибудована просто сплошна монополія через чиновників. А там, де є громадські активісти, є рух знизу і рух зверху, верху буде, то там швидше за все, що ця громада буде проквітати, і там буде у людей щастя. Так як позиція Артема Фесуна. Тепер послухаємо Володимира Юркова. Ви чули, як люди відповідають, як реагують. Чи плануєте ви проводити, якщо вас оберуть, просвітницьку кампанію серед людей, пояснювати, що таке народний депутат, чим він насправді має займатися і чим він може допомогти громаді? Звісно, люди, які вибрали депутата Верховный Совет, они должны знать его в лицо. Естественно, депутат Верховного Совета должен, я считаю, что он это должен делать, раз в год встречаться с этими людьми на тех или иных территориях, делать отчет о проделанной работе, делать отчет о том, что он сделал для этого избирательного округа и что он сделал для Украины в целом. И теперь еще хочу сказать большое спасибо всем налогоплательщикам, которые своевременно платят большие налоги. Таким является и предприятие, которое возглавляю я. Мы платим около 9,5 миллионов гривен налога. Поэтому тот мост, о котором говорит Валерия Мураева, это заслуга в первую очередь кого? Налогоплательщиков. И здесь не обязательно сидеть у замминистра, решать вопрос о выделении этих денег. Но тем не менее, до этого они не выделялись. Поэтому иногда обязательно. Дякуємо. Ще у нас є не стільки запитання, скільки коментар. Роздум від вашого виборця, мешканця Покотилівки. Давайте послухаємо і далі ви прокоментуєте. Дорога, культура, не знаю, багато питань. Перш за все, просто, ну я не знаю, це від кого воно має йти, чи від депутатів, чи від людей. Якщо люди не знають, що їм потрібні доріжки і не знають, що треба вимагати від влади, тоді які питання можуть бути, якщо люди не знають. А депутата від нього ніхто не вимагає, він не буде ніколи виконувати. Тут від нас, мабуть, більше залежить. А як ви гадаєте? От, Валерія, я перерву. Ми повернемося до цього відео після розмови із нашим наступним слухачем, телеглядачем. Скажіть, звідки ви, з якого округу? Представтеся. Доброго дня. Доброго дня. Я зі 171 округу. Мене звати Катерина. Я хочу поставити запитання, де що відрізняється. До Валерії та Артема в мене запитання. Ви як самовисуванці, чи готові ви співпрацювати з президентом Володимиром Зеленським і, можливо, входити в якісь фракційні об'єднання? А до Юркова в мене запитання, як його політична сила, його фракція і він особисто планує співпрацювати з новою владою? Дякуємо за запитання. Тож, пані Валерія. Я считаю, что в парламенте, безусловно, должна быть система сдержек и противовесов. Поэтому я считаю, что должен быть принят закон об оппозиции, да, гарантирующий оппозиции достаточные права для того, чтобы власть не превращалась в монополиста. Однозначно все конструктивные инициативы я буду поддерживать, так как считаю, что, знаете, политика должна заканчиваться, по большому счету, в первый день после окончания выборов. Дальше должна идти конструктивная, нормальная работа в диалоге, потому что, к сожалению, на сегодняшний день мы видим, что
законопроекти приймаються по принципу, ким вони подані, да, опозиційним або не опозиційним депутатом. От я сподіваюся, що в цьому созиві ми цієї ситуації збіжимо, закріпимо це на общенаціональному рівні. Мені подобається те, що я слышала від команди президента по поводу того, що вони планують створити законодательну стратегію. Я взагалі вважаю, що те, що зараз відбувається, це маніпуляції, которые на нашей стране сказываются очень нехорошо. Вы знаете прекрасно, да, у нас вместо того, чтобы принимать какие-то экономические законы, облегчающие жизнь граждан сейчас, принимают закон, например, о заплете ругательств там, или еще что-нибудь подобное. Поэтому, да, поэтому, идея была, пропозиция. Да, ну, тем не менее, прошу, это обсуждается и вносится, да, и вносится в поле вместо экономических каких-то пропозиций. Поэтому я уверена, что работа в этом созыве будет конструктивна, если будут соблюдены эти моменты. Я однозначно поддерживаю ідею о том, що должно бути стратегічне планування законодательства. Пан Фірсун. Я вважаю, якщо питання буде стосуватися добробуту людей, я однозначно його підтримую. Але якщо це буде відстоювання якимись окремих олігархічних кланів, тоді я його ні в якому разі не буду підтримувати. Зрозуміло. Володимир Юрков. Естественно, сьогодні ми отримали нового президента. В скором будущем ми отримаємо новий парламент, який має працювати для людей. Но сегодня я готов работать с новым президентом, но сегодня есть ряд некоторых заявлений, которые дает пресс-служба нового президента в виде того, чтобы снять мораторий на продажу земли. Пообщавшись с людьми в округе, имея разговор со своими коллегами, и не только в нашей области, я готов сказать, что мы, я в том числе как депутат областного совета сегодня, и та политическая сила, которую я представляю, платформа «За життя», мы с этим не согласны. Я не понимаю это. То ли это манипулятивный вопрос, то ли же это реальные такие поступки будет делать его команда. Поэтому этот вопрос надо рассматривать. И повертаємося до переглянутого відео, де було порушено чимало проблем, я так розумів, з вашого округу. Виборець говорить про те, від кого йде відповідальність, на кому більше відповідальності. Насправді, як показує досвід, так вже ж відповідали, чи ні? Ні, ще не відповідали. Пожалуйста, Артем, давайте, ви вже начали. Порядку черги. Давайте, ви вже начали. Добре, дякую. Якщо на сьогоднішній день мій досвід показує, що якщо є громадянське суспільство в громаді, яке активно займається моніторингом діяльністю місцевих органів влади і контролює процес надходження коштів і видатків, і порівнюють, якщо є якась невідповідність, привертають до цього і публічну увагу, і увагу правоохоронної системи, і подають заяви до суду, тоді ситуація категорично змінюється на користь людей. Якщо цього, цих трьох аспектів нема, і вони не, або вони неефективно працюють, то тоді швидше за все, що проблема в громаді будуть, і вони будуть катастрофічні. Тому одного ефективного народного депутата від округу недостатньо. Однозначно недостатньо. Повинні бути ініціативи не тільки знизу, а ще і співпраця на одну мету спільна. Чому? Тому коли енергія людей поєднується в синергію, тоді швидше досягаєш результат. Пані Валерія, яку відповідальність має нести депутат, який на окрузі буває раз на 4 роки перед виборчою кампанією? Ну, я уже говорила о том, что вообще должен быть пересмотрен закон вообще об ответственности народных депутатов. За некоторые вещи должна быть в том числе и криминальная ответственность. И повторюсь, должен быть нормальный механизм отзыва депутатов. Да, если депутат неэффективен, чтобы люди могли его отозвать. Теперь, что касается эффективной работы на округе. На сегодняшний день я уже веду эту работу. Мы называем ее условно «дороговказ». Я как депутат областного совета построила свою работу на обратной связи с людьми. И это дало достаточно серьезный эффект. За эти несколько лет непосредственно только на приемы, там, через соцсети или по телефону, более 600 человек обратилось лично ко мне, не считая уже горячих ситуаций, в которых мы там вынуждены помогать или гасить какие-то пожары условные. Так вот, я называю эту инициативу «Дороговказ». Мы собираем мнение людей в каждой встрече сегодня, а их у меня бывает и по 8 встреч в день. Да, я общаюсь с людьми, мы собираем инициативы разных уровней, начиная от тех изменений, которые люди бы хотели... Я сейчас хотела подчеркнуть это. Начиная просто прошу лаконичнейше повно закинуть. Извините, я не умею коротко отвечать. Але? Мне многое что сказать просто. Начиная от тех инициатив, которые должны быть на законодательном уровне, заканчивая
теми инициативы, которые можно решать на уровне местных советов. Потому что депутат должен коммуницировать, в том числе там, и с местными советами, да, и органами местного самоуправления. И все-таки, чи вважаете вы, что громада, так, выборцы також несуть відповідальність? Коли вони ефективні, нужно создать вони нормальную обратную связь. Я ее уже создала. На сегодня работает сайт muraeva.com, онлайн-приемная. Заходите, оставляйте. Без рекламы, пані Валерія. Володимир Юрков. Як наладити главное передать побыстрее управление территориями на места, и вы увидите сами, что количество депутатов понадобится максимум 150 человек в Верховном Совете. Дякуємо. Звертаюся знову до Миколи Зінченка, який упродовж ефіру слухав, дивився за дискусію. Пане Миколо, наскільки вона була предметною, конкретною? Будь ласка, яких висновків ви дійшли? Дякую. Почну, мабуть, з того, що не погоджуюсь з тезою про те, що опозиційний депутат і що його, наприклад, законопроекти, його ініціативи ігноруються або не пропускаються в Верховну Раду. Наприклад, якщо взяти тих же самих опозиційних депутатів Вілкула, Новинського, серед харківських, там того ж самого, наприклад, Святаша, Писаренка, в них є законопроекти, які підтримала Верховна Рада. Тобто вони є, і це цілком реально. Але не цього добиватись. З приводу сьогоднішньої дискусії, я хочу подякувати всім кандидатам за те, що у кожного з них є своя чітка позиція по більшості питань. Вони всі є депутатами місцевими різних рівнів, вони розуміють місцеві проблеми і в них досить гарно розбираються. Але негативним був той момент, коли було питання, задавання питань одного депутата іншому, одного кандидата іншому. Я банально не чув відповіді на питання, тому що починалась суперечка. Це не є досить гарною та конструктивною дискусією. І з цим потрібно щось робити, по суті. І я думаю, що хто кого б не обрали по цьому округу, я досить сподіваюся, що показники присутності, наприклад, хоча б у Верховній Раді та на окрузі, будуть значно вищими, ніж у попереднього депутата. Дякую, Микола. Наскільки ви вважаєте, напруженою буде боротьба в останні дні на цьому окрузі передвиборча? І наскільки чистою? Ну, особливо з урахуванням того, що досить таких брудних технологій на цьому окрузі наразі не використовувалось, принаймні в виборчих перегонах між кандидатами. Я не думаю, що вони якось дуже сильно посиляться в останні сьогодні-завтра, тому що в суботу вже агітація заборонена. Можливо, якісь такі екстраординарні випадки і будуть, але я сумніваюся, що слід їх очікувати. Боротьба йде конкурентною і, можливо, переможе найкращий. Дякую, Микола, за ваші коментарі, за участь у нашому проєкті. Це був представник громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко, який протягом програми стежив за дискусією в нашій студії. Сьогодні учасниками проєкту «Виборчий округ. Співбесіда» були кандидати від 181-го виборчого округу. Прошу їх показати. Це Валерія Мураєва. Дякуємо вам за участь. Дякуємо. Це Артем Фусун. Дякуємо вам. І це Володимир Юрков. Дякуємо вам за участь. І, панове, ще раз давайте разом з вами переглянемо інформацію про 181-й виборчий округ. Центральний округ області, частина Харківського та Зміївський район. В окрузі 108 виборчих дільниць і 150 тисяч виборців у списках. 4 спецдільниці, 2 в лікарнях, 2 у виправних закладах. Третину площі округу займають ліси і лісопосадки. Тут багато річок та водойм, місцина мальовнича і приваблива для туристів і відпочивальників. Близький до обласного центру Харкова, округ має промислові і агропромислові підприємства і виробництва різного калібру. Фермерські господарства, дрібні виробники, малі приватні сервісні і торговельні підприємства. В окрузі працює потужний виробник електрики – Зміївська теплоелектростанція. Середня зарплата в окрузі більше 7 тисяч гривень, а показник зайнятості – 16. Стільки людей претендують на одну вакансію. Кандидатів у 181-му окрузі – 10-ро. 11-й відмовився від участі в перегонах. Олег Казаков, Віталій Кошеленко, Григорій Кузьменко, Дмитро Микиша, Валерія Мураєва, Артем Портнов, Микола Сапелкін, Олександр Строгий, Артем Фесун, Володимир Юрков.
Це був останній випуск спецпроекту «Суспільного мовлення. Виборчий округ. Співбесіда» під час цієї виборчої кампанії. Протягом 3 тижнів ми провели 14 ефірів по одному для кожного з виборчих округів і працювали в ефірі 11 годин наживо. До участі у програмі ми запрошували майже половину з усіх 160 зареєстрованих кандидатів-мажоритарників по Харкову і області. Прийняли запрошення 25 кандидатів, тобто кожен шостий з усіх претендентів. Половина тих кандидатів, які відмовилися, послалися на зайнятість передвиборчою кампанією. І ще частина не пояснювала свої відмови, а один проспав. Важлива ремарка для усіх глядачів і виборців, в інтересах яких працює «Суспільне мовлення». Виборчий округ «Співбесіда» – це інформаційно-аналітична програма і не є агітаційним проєктом. Уся реклама, зокрема політична, в ефірі у нас маркується як реклама і показується згідно чинного законодавства. Упродовж усіх наших ефірів нам допомагали 4 експерти, у студії працювало 5 ведучих, а вся команда виборчого округу «Співбесіда» складається із 27 людей. Дякуємо всім. Вибори вже цієї неділі, 21 липня. І заходячи цього дня до кабінки, голосуйте розумом, а не серцем. Останній ефір, прямий ефір виборчого округу «Співбесіда» провели Володимир Носков і Валерія Гецько. Зустрінемося в ефірі Українського радіо Харків та каналу UA Харків вже в неділю в прямому ефірі. У день виборів. Дякуємо і до побачення.